Вони дещо в'язкі та неймовірно швидко розростаються. Це водорості, які потребують насамперед багато світла і двоокис вуглецю. За допомогою цих двох чинників з рослин можна видобувати цінні олії та вітаміни. Саме цим і займається дочірня філія Інституту Фраунгофера. Підприємство розробило обладнання з розведення водоростей та уклало кілька контрактів з німецькою компанією «Сюбітек». Інститут продає ось такі реактори для використання та проведення досліджень у промисловій галузі. Це фотобіореактор, який відіграє важливу роль в тому, щоб рослини отримували оптимальну кількість світла. Спершу в нижню частину конвертора постачається повітря, потім кисень підіймається вгору і рідина починає циркулювати. Одноклітинні організми можна побачити лише під мікроскопом. Втім, у водоростей є переваги порівняно з іншими корисними рослинами. Набагато більше цінних матеріалів та швидкий ріст. Водорості розводять за допомогою біореакторів саме «Сюбітек». В них, наприклад, можна виробляти медикаменти. Рослини містять добавки, які люди та й тварини щодня недоотримують з їжі. Білки для розвитку м'язів або жирні кислоти для здорової крові. Астаксантин продається у пігулках як харчовий додаток. Він має превентивну дію, як антиоксидант, антиконцероген, запобігає появі ракових клітин. Сьогодні це одна з найцікавіших пропозицій на ринку продуктів з мікроскопічних водоростей. Підприємець вже продав кілька одиниць такого обладнання у різні куточки Європи. Один з цих приладів у Лойні – пункті хімічної промисловості у федеральній землі Саксонія-Ангальт. При інституті Фраунгофера, з якого й походить південно-німецька компанія. Однак вчені планують піти далі у застосуванні біореакторів. Вони хочуть виділити з водорости не лише медикаменти, але й біологічне паливо для машин. І це ще одна багатообіцяюча новинка. Наша кафедра з біорафінування працює за таким принципом. Ми спалюємо біомасу, яку тут виробляємо, згодом переробляємо усе на біопаливо. А ще стежимо, щоб раніше виокремлені цінні речовини можна було отримати шляхом екстрагування. Паливо з водоростей на заправці. Дослідники саме шукають спосіб переробки відходів з водоросту у біогазових установках. З точки зору дослідників, колись біореактори стануть електростанціями майбутнього. Але поки цьому нововведенню лише 2 роки. Водорості постачають поживні речовини, але треба ще навчитися, як перетворити їх на паливо чи електроенергію.